Мер Києва Віталій Кличко зустрівся із родинами героїв Небесної Сотні. Тим було що сказати і запитати. Зокрема, чому досі немає ані обіцяних квартир, ані земельних ділянок. Навіть немайнові питання також не вирішені. Іменами загиблих досі не названі вулиці, хоча говорилося про це багато, зокрема перед виборами. Люди до мера прийшли ображеними, бо протягом року про полеглих на Майдані згадували хіба що на словах. Досі не вирішені навіть немайнові питання. Виявляється, у місті на честь загиблих так і не було перейменовано жодної вулиці. У мене там Каштанова вулиця, вона дуже маленька. І я хотіла теж в честь його пам'яті, щоб назвали вулицю. Але Київрада, вони всі проголосували, вони ж моєї болі вони ж не відчувають. Це ж не їхня біль. І відмовили. Цікавило родичів загиблих героїв і суто матеріальне. Люди попросили прояснити питання із наданням земельних ділянок, бо про них знають далеко не усі, та й те лише за чутками. У нас є певні проблеми з отриманням земельних ділянок. За деякою інформацією, нам зараз хочуть виділити земельні ділянки масивом в 2 гектари десь в чистому полі, в районі Биківні. Ми всі прекрасно розуміємо, що наші статки не дозволять нам провести туди комунікації. До березня департамент зміг підготувати проєкт рішення про надання згоди на розробку проєкту відведення цим 24 фізичним особам. Територію вже знайшли. Мер міста заговорив про квартири, їх виділити зможуть. Однак не усім, лише тим, хто потребує покращення житлових умов. Якщо є потреба поліпшення житлових умов, родина може отримати, якщо цьому підстави. Це не просто так видається квартира. Ми працюємо відповідно закону. І ваші сини загинули для того, щоб була справедливість, для того, щоб закон, верховенство права було. І давайте дотримуватись закону. Нагальні питання міська влада пообіцяла вирішити впродовж місяця. Люди погодилися почекати і пішли із вірою, що сьогодні їх таки почули.